Як птах білокрилий, лечу я над степом, аж дух замирає від цієї краси, бо це Україна моя, Україна і ріки мої, і ліси. Бо це Україна моя, Україна і ріки мої, і ліси. У вишиванках із українськими мотивами харківські музиканти продовжують транслювати українську культуру та виконувати народні композиції. Артисти Харківського оперного театру розпочинають свою нову концертну програму. Виступатимуть у різних локаціях міста, а першу вибрали якраз у серці мегаполісу – «Дзеркальний струмінь». Наш рідний Харківський оперний театр буде демонструвати своє мистецтво харків'янам в цей небезпечний час. І я так розумію, що це будуть програми, які будуть включають в себе українські твори, українську класичну музику, українські пісні, європейську музику, європейські пісні. І ми сподіваємося, що це сподобається нашому глядачу, який дуже скучив у нас, ми це знаємо, і ми сподіваємося, що найближчим часом ми зможемо провести таку кількість заходів, що можемо порадувати своїм мистецтвом наших харків'ян. Солісти «Схід-Опера» виконують українські композиції не тільки у рідному Харкові, а й їздять у різні міста інших країн. Частина колективу зараз знаходиться у європейському турі і виконують свою програму у Словакії, Італії та Литві. І далі, кажуть харківські артисти, продовжуватимуть виконувати українські композиції та демонструвати культуру нашої країни західноєвропейському глядачеві. Марія Соловйова, Василь Голосний та Андрій Паколов. Харківські «Звістя».